Вітаю! Ми сьогодні хочемо розглянути дуже корисну та практичну річ, яка може стати в нагоді майже кожному. Мова піде про термос для їжі. Даний термос від шведської компанії Primus. Модель Trail Break Lunch Jug. Ця модель доступна в двох об'ємах та має на вибір декілька кольорів. Термос для їжі, як і звичайні термоси, має подвійні стінки, між якими вакуум. Такий термос можна взяти з собою на роботу, дітям у школу або взяти з собою на прогулянку. Їжа в ньому буде залишатись гарячою протягом тривалого часу. Кришка забезпечує повну герметичність, тож його без проблем можна покласти в сумку і не хвилюватись, що з нього щось потече. Якісна нержавіюча сталь, з якої виготовлений термос Primus, не зберігає та не віддає запахи. Зовнішнє покриття забезпечує хороше щеплення. За рахунок цього, а також звуженої донизу форми, термос добре сидить в руці. Кришку зручно відкривати навіть в рукавичках. Primus Trail Break Lunch Jug дуже міцний та надійний, тож буде слугувати вам дуже і дуже довго. Посилання на нього ми залишимо під відео. Придбати термоси, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення!